Пабло Пікассо у Дніпрі. Музей українського живопису спільно із мистецьким простором «Артерія» запрошують містян на вернісаж. Новий проєкт має назву «Пікассо. Періоди геніальності». На глядачів чекатимуть 25 унікальних аркушів у техніці друкованої графіки іспанського майстра, створені у різні періоди його творчості. Власне, показати багатогранність митця у повні – основна мета цієї виставки. Між іншим, вона у цікавому форматі. Класичну експозицію графічних робіт поєднали із відеоартом, яке наглядно знайомить практично з усіма 11 періодами творчості генія. Офіційне відкриття діджитал-інсталяції відбудеться 2 жовтня об 11 годині дня. Відвідати експозицію можна щодня з середи по неділю з 11 до 19 години. Повна вартість квитка – 150 гривень. Роботи Пабло Пікассо в Дніпрі – це дійсно унікальна подія, да, яку неможливо просто пропустити. Цінність тут важко якось переоцінити. Ці роботи вже в меншому якомусь там, в меншій якійсь кількості були в нашому музеї кілька років тому. От, зараз зробили таку розширену більш експозицію і додали відеоарт до неї. Це не буде якийсь такий мистецтвознавчий наратив, це не буде певне пояснення тих чи інших сторінок його творчості. Це буде просто динаміка та експресія найбільш яскравих його тематичних та сюжетних ліній у поєднанні з музикою і, як ми з вами бачимо, у такому досить ефектному сприйнятті для кожного нашого глядача.